І перейдемо до іншої резонансної справи. Голова Національної поліції України Сергій Князев надав президенту Володимиру Зеленському доступ до секретних даних слідства щодо вбивства журналіста Павла Шеремета. Після цього гарант провів закриту зустріч із слідчими, відповідаючи на питання загалу. Вже після бесіди Зеленський запевнив, що справи доведуть до кінця. Із того, що я побачив, я думаю, що не можу казати, в який термін, а я думаю, що у нас буде з вами результат. І дійсно ми знайдемо, дійсно поліція, дійсно і до них долучаться і прокуратура, і Служба безпеки України, допоможуть закінчити цю справу і людей, які вчинили вбивство, буде знайдено. Згідно з оприлюдненими даними, в межах розслідування допитали 3,5 тисячі осіб і відпрацювали особисті здогадки близького оточення Шеремета. У 2015 році в грудні громадянин Шеремет та пані Притула звернули увагу на можливе слідкування за ними невідомими особами. У рамках кримінального провадження за даним фактом установлено, допитано та відпрацьовано осіб, які потрапили в поле зору слідчих органів. Так само ретельно перевірено факти, викладені в журналістському розслідуванні вбивства Павла з особою, яку журналісти ідентифікували як колишнього працівника Служби безпеки України. Проведено комплекс слідчих дій, які на даний час не дали можливості вважати його причетним до цього злочину. З метою ідентифікації підозрюваних провели перевірку за допомогою систем Інтерполу, Європолу та глобальних пошукових систем. Князів заявив, що українські правоохоронці звернулись за міжнародно-правовою допомогою. Із 9 країн вже надійшли дані. За словами голови Нацполіції, однією з версій вбивства Шеремета є діяльність екстремістів. Також він не виключив причетність до вбивства Росії.